У спекотну погоду люди сприймають аромати значно гостріше. Медики стверджують, що близько 30% населення США страждають від підвищеної чутливості до парфумів. Немало таких людей і серед українців. Різкі запахи можуть викликати в них головний біль, нудоту та навіть запаморочення. Тож, якими парфумами краще користуватись влітку, як не зашкодити людям чутливим до ароматів, з'ясовувала Наталя Ткачук. Парфуми стали невід'ємним аксесуаром як жіночого, так і чоловічого образів. Вони підкреслюють стиль, роблять образ більш привабливим та дарують відчуття впевненості. Однак аромати можуть негативно впливати на самопочуття, як носія аромату, так і на тих, хто його оточує. Ірина з дитинства має підвищену чутливість до запахів. Навіть приємні аромати парфумів викликають у дівчини неприємні симптоми. Коли я десь чую навіть дуже класний аромат, мені іноді може стати погано, у мене паморочиться голова, або, наприклад, у мене іноді таке відчуття, ніби от я їду в машині, мене трошки укачує. Ірина каже, що серед її знайомих дуже багато людей, які реагують на запахи подібним чином. Схожу реакцію викликають і ароматичні свічки, гелі для душу та інші синтетичні запахи. Ще дуже часто мені стає погано в громадському транспорті через те, що люди активно користуються парфумами, і я дуже активно на це реагую. І, звісно, я не можу там заборонити всім користуватися парфумами, але мені б хотілося попросити тих, хто це чує, і тих, хто любить дуже сильні такі стійкі аромати. Якщо ви, наприклад, їдете в поїзді чи в автобусі на якусь довгу відстань, сходіть в душ, будь ласка, і не користуйтесь парфумами. За словами лікарки, підвищена чутливість до різкого запаху при відсутності алергії може вказувати на захворювання. Є зміст звернутися до лікаря для того, щоб виявити причину такої підвищеної чутливості до різкого запаху. Тому що, можливо, насправді є якийсь запальний процес в слизовій оболонці носа або дихальних шляхів, і варто його позбутися і зняти всі питання. Щоправда, різкі аромати парфумів можуть викликати дискомфорт не лише для алергіків чи чутливих, до запаху людей, а й для тих, хто не має таких проблем. Тому парфумерні критики теж радять не перебільшувати з використанням парфумів. Щоб не заважати іншим людям, треба голосно не кричати, наприклад, в концертній залі або в ресторані. Так само ми голосно не кричимо будь-де своїм парфумом. Взагалі це стосується не тільки літнього гардеробу, але влітку особливо це важливо, тому що влітку задушливо, спекотно, особливо як зараз погода в Україні. Ароматичний гардероб повинен змінюватися відповідно до пори року. Влітку парфумер радить використовувати легкі пахощі. Це можуть бути квіткові, зеленкуваті або цитрусові аромати одеколонів. Одеколон – це французька вода з Кьольну. Тобто це класична ситуація, коли ми можемо вдягти аромат бергамоту, лайму, лимону. Це не занадто яскраві, не занадто потужні, але які асоціюються із бадьорістю, свіжістю і чистотою. Класичний підхід – це вдягти парфуми на так звані точки пульсації, тобто теплі місця, зап'ястки, лікті, коліна, шия, зона декольте. У парфумерії, як і в одязі, існують тренди. За словами парфумерного критика, у цьому сезоні в моді аромати білих квітів – туберози, гарденії, жасмину. З 90-х в моду повернулися також мінеральні відтінки – аромати металу, озону, дощу, моря та вологого ґрунту. Тож користуватися парфумами влітку чи ні – справа кожного. Головне – думати не лише про власні уподобання, а й пам'ятати про своє оточення. Наталія Ткачук, Олександр Хан, Наталія Атлас. Новини «Правда тут».